У Дніпрі в будинку номер 42 на проспекті Сергія Нігояна сталася аварія на мережі водопостачання. Отримавши заявку через контакт-центр, працівники КП «Дніпроводоканал» оперативно прибули на місце аварії та почали ремонтні роботи. Знаходимося за проспектом Сергія Нігояна, 42. Зараз проводимо заміну трубопроводу, який запитує даний будинок. Дістаємося до труби діаметром 100 мм та будемо заміняти її на діаметром 90 мм нової поліетиленової труби. Приблизно 20-22 метри буде нової труби. Зараз у нас працює 3 одиниці спецтехніки та одна аварійна бригада цього району. Тут планують змонтувати близько 20 метрів нової труби. Поки що на ділянці проводять земляні роботи. Після того, як співробітники КП «Дніпроводоканал» повністю розкопають аварійне місце, вони зможуть змонтувати нову трубу. Щоб не створювати труднощів мешканцям на час ремонту, фахівці КП «Дніпроводоканал» водопостачання не припиняють. Завершити ремонт співробітники КП планують до кінця робочого дня.